Всім привіт. Я сподіваюся, ви ще не збожеволіли в результаті передвиборчої кампанії. Тому ми з Яніною Соколовою сьогодні, як два лікарі, будемо лікувати вас, повертати до притомного стану. Яніна Соколова, журналіст, телеведуча, акторка. Вайбер, як завжди, є традиційний для вас, плюс 380 73 419 41 58 і skype atr.tv для того, щоб ви ставили питання і висловлювали свою позицію. І я, точніше, і Яніна, і я запросили на дебати кандидатів. Я твоє звернення не бачив, чесно. Я не встиг, я дивився. Всі хайпують, Притула запросив, хоча де Притула, де дебати, але я так розумію, що він натякає, що з дебатами може вийти як з Євробаченням. Ну, слухай, який кандидат один з, в цілому, який настрій дебатів, такі кандидати на ведення мають бути. Тому я здивована, що тільки Притула. Чому Ольга Полякова, хто там у нас ще, Олег Винник не запропонували себе, аби провести дебати. Було б креативненько. І Володимир би почував себе, Олександрович, органічно. Тому тут така штука... Розумієш, що тоді Олег Винник якраз може зібрати Олімпійський. Може, і йому це місце, знаєш, воно його гріє. І гріє, я думаю, кандидата. Тому все було б досить органічно. Насправді вони визначилися, нібито з людиною, яка буде це модерувати. Друзі, це не ми з Романом, хоча дивлюся зараз в очі Романа. Ще не до кінця. Історія не завершена. Я от дивлюсь повідомлення ЦВК, пояснила, чому держава не проведе дебати на Олімпійському. Добре, не проведіть. Є студія АТР. От тут вони було, їх треба дебати. Можуть спокійно прийти сюди. Наступний четвер. Встати і подебатувати. Why not? Ти віриш в це? Що це можливо? Я ні. На жаль. А раптом? А раптом. Тобто так. Так. Ну, якщо Скрипін говорить а раптом, то це ж розумієте, це а раптом воно не просте. Тому... Ну, а раптом, слухай, раптом будемо чекати. Просто треба ж знати, як працюють один штаб, другий штаб. Які в тебе враження по історії оцих двох діб? Ці звернення, обмін зверненнями, одне, друге, третє, четверте, п'яте, десяте, що це взагалі? Я раніше вважала мазохістів деяких українців, які дивляться політичні шоу, а зараз я розумію, що цей мазохізм, він перетворився вже на такий 5-мільйонний мазохізм, до якого долучилося ще, може, мільйонів так 25. І це виглядає як якесь кіно, мені здається, можна це екранізувати, там Держкіно ж непогані гроші зараз має на фільми. Відповідно, я думаю, що це можна екранізувати, це буде найуспішнішою історією в житті українського кінематографу. Це може екранізувати студія «Квартал 95». Як варіант, у них є досвід. Який шалений досвід. Я навіть знаю, хто міг би зіграти Порошенка. Сам Порошенко. Саме так. Я б йому запропонував, зробив би «Свати 4», чи що там, і запропонував би одну з ролей, і далі всіх кумів і сватів би теж я запросив в серіал. Це була б крутезна історія. Подумайте, слухайте, реально непогані гроші заробили. З огляду на те, що Зеленський, якщо раптом стане президентом, часи настануть, він ж не зможе поєднувати так гастрольний графік з передвиборчим, як зараз. Тому я думаю, що актора буде не вистачати, і грошей не буде вистачати, до яких вони звикли. Так, ми серйозно сьогодні будемо говорити? Чи давай будемо жартувати. Такий стендап-шоу влаштували. Давай так, от що це було за історія? Ну, я ж тут не буду допитувати. Прайм – це на 16+. На 16+, ти вже була. Так, було і вдруге туди вже не потрапляють. А тут прайм. І тут ми можемо собі дозволити повернути людей до притомності. Тебе лякає, скажімо, президент Зеленський? Мене дуже лякає президент Зеленський. Мене лякає незнання того, що буде, але з огляду на певний мій досвід і спілкування із людьми з команди Зеленського, я розумію, що буде дуже складно, і мені шкода країну, яка опинилася в такому несвідомому нині стані, коли ти настільки вже стурбований тим, що тебе кинули, там, пообіцявши Мерседеса, давши Ланос, що ти обираєш... Це ти про кого? Ти зараз про... Я про те, що ми хотіли в 2014-му, що обернулося в 2019-му. Так от, коли Ланос дали, то, в принципі, є можливість подати до суду. Але ми до суду не подаємо, ми торгуємось і беремо незрозуміло що, навіть не Ланос. Тому мені сумно. В тебе є претензія те, що по-новому не вийшло, так?
Ну, мені здається, у всіх є претензії, що по-новому не вийшло. Просто питання, я ж кажу, ланус все ж таки є. Тобто питання щодо того, що нічого не зроблено, щось було зроблено, безумовно. Але не в тій мірі, в якій би нам хотілося. І відсутність боротьби з корупцією і багато інших речей, про які, я думаю, в тій студії говорили сотні разів. Я не буду повторювати. Але наші громадяни, ти знаєш, я спочатку, коли дізналася перші результати екзитполів, їх засуджувала, а потім зрозуміла, що, можливо, це крок очищення, який ми маємо пройти для того, щоб врешті включити мозок. Можливо, так. Ти розумієш, очищення відбувається через сльози катарсису. Я б не хотів сліз катарсису, чесно кажучи. От я боюся, що ми з тобою обіймемось якось в твоєму офісі під прапором Скрипін.UA. Так, припиняй. Ти серйозно не можеш бути апріорі, я зрозумів. Ні, ну тут лишається тільки жартувати і розуміти, як жити далі, тільки з огляду того, що нам треба буде не мовчати, а треба буде стати дуже оригінальними, не такими, якими ми є зараз, знаєш. Дивись, ти хотіла б на другий, якщо ти боїшся президента Зеленського, чи хотіла б ти на другий термін президента Порошенка? Я хотіла б з цих двох більше Порошенка, ніж Зеленського. Але якщо говорити про весь список, ми про це з тобою вже говорили, я безумовно не буду говорити, за кого я голосувала, це суперечить принципам там журналістики, і я б не хотіла це озвучувати. Але з цих двох, безумовно, Порошенко для мене оптимальний варіант. Я не буду питати, як ти голосуватимеш у другому турі. Ні, ну чекай, зараз ти Це очевидно з огляду на сказане мною нині. Зовсім не очевидно. Ти думаєш, що я можу не піти? Є кілька варіантів. Ну, скажімо, ти зараз як говориш, як людина, яка вмикає ніби якусь аналітику, та? Але ти ж виборець потім. Ти йдеш в кабінку, зачиняєшся там, цю штору замикаєш, і починаєш голосувати або псувати бюлетень. Так. Це один зі шляхів, або не йти на вибори. От три варіанти є. Я не можу не йти на вибори, тому що я потім не буду спати ночами. І далі, що хочеш, то й робитимеш там. Покаже час, тому що за ці 2 доби я вже стільки випила снодійного і інколи заспокійливого, що я в передочікуванні, що буде далі. Тому почекаємо. Чому за ці 2 доби? Ці 2 доби вони були форма телезвернень, і одразу видно, що у Зеленського нормальна команда, яка шарашить ролики на раз. Факт. Досить якісно, і як вони робили це протягом всієї програми. І саме тому, друзі, ми не бачили некомплементарних інтерв'ю, саме тому він не приходив ані до мене, ані до Романа, до Оксани Соколової, до всіх, в кого може бути хоч трохи некомфортно. Дуже правильна програма, за яку, я думаю, що можна дати якусь премію, якби існувала премія. Правильна програма, яка ти маєш? Правильна програма стратегічно побудована, вся передвиборча програма. Дуже правильно, стратегічно. Тобто ми відкидаємо всі негативні моменти, врахували, створили, знаєш, там 2 стовпчики, в яких врахували всі негативні моменти і уникаємо їх максимально. Безумовно, те, чого не можна було уникнути, там спілкування з журналістами і славнозвісне 6% ФОПи, ці спічі під час спілкування з економічним сектором. Це феєрія була, але, як ви бачите, вона теж не відлякала, адже це було досить грамотно все зроблено. Тому що спрацьовує, він же ж людина, жива людина. Жива. Ти розумієш, що там, де було спілкування з закордонними журналістами, це було змонтоване штабом. А те, що з бізнесменами спілкування, це ж була зйомка з боку Олександр Соколовський на мобільний телефон. І вона не змонтована. З закордонними журналістами він зустрічався 1 годину 20, змонтували 20 хвилин. Є повніший запис Соколовського, там, де все виглядає не так жахливо, як в цих уривках. Ну, я серйозно. Я намагаюся бути максимально об'єктивний і часом дуже жорсткий в судженнях, якщо вони навіть неприємні адептам Петра Олексійовича або адептам... Така сама позиція у мене. Володимира Зеленського. Володимира Олександровича. Олександровича. Важливо. Так. Цікаво, хто Порошенко ролики знімав. Мені теж цікаво. Ти знаєш, я спочатку зацінила музика була непогана. А потім я зрозуміла, що садиться сцена десь, може, на секунді 50-й. Знаєш, як це, коли садиться сцена? Це коли ти слухаєш, а потім стає нецікаво. Тому я подумала, було б круто, якби змонтували більш жваво і плани б ще парочку створили. Ну, це таке. Глядачам, я думаю, це не цікаво. Але в цілому те, що крок був зроблений на зустріч в плані стадіон так стадіон, мені здається, що це досить правильне рішення. Я навіть за це можу їм потиснути руку. Стадіон так стадіон, правильне рішення. На цьому, розумієш, креатив пізно увімкнувся, мені здається, якщо говорити безумовно. про співчуття, про емпатію.
якби вона в мене була, то з креативом тугенько. Зовсім тугенько. Слід розуміти, що перед нами два абсолютно різні політики. Мені щодо Володимира Олександровича політики ще не звикла говорити, але дві абсолютно дійсно різні особистості, різний підхід, різне сприйняття. І було б дивно, якби Порошенко вів себе в роликах так, як веде себе Зеленський. Це було б дивно. Інша справа, як це можна було інакше зробити за одну ніч. Я думаю, що... Або навіть за один день. Або навіть за один день. Сьогодні другий ролик, там, де він запрошує Парку Маріїнському. Там, де він Юлію Тимошенко запрошує модерувати дебати. Ну, знято добре, а що за текст? Знято добре. Текст не до кінця опрацьований. Видно було, що на колінках писали. Так. І... Але знято дублі красиво. 2, напевно. Дублі 2, так. Мені так здається. Тому що там на Цензорнет були фотки, що знімають ролик, і через півгодини ролик вже був на Ютубі. І колеги мені кажуть, як таке можливо? Кажу, ви з якої планети прилетіли? Ну, світ уже високих технологій. Ролик знімаєш на телефон, монтуєш можна в телефоні. Можна в телефоні. І заливаєш на YouTube в телефоні. Так. LTE є. І зовсім не обов'язково президенту о 4-й ночі тягти суфлери для того, щоб він красиво прочитав текст, жестикулюючи. Ти бачила? Ну, ти бачиш. Ти все ж бачу. бачиш. Так. Я все бачу, все розумію. Бачиш, маємо те, що маємо, так. друзі. Дивись, чого не проведуть дебати на Олімпійському. Коротше, напругу зняла Центральна виборча комісія. Порядок проведення дискусії, яку оплачує держава, затверджений законом про вибори президента та постановою ЦВК від 5 травня 2014 року номер 472. Запам'ятай цей номер. Дуже гарно, що ти акцентував на цьому. Теледебати проводяться в студії, оформлення якої не може містити агітаційних матеріалів на користь будь-якого з кандидатів. Організовує дебати НСТУ в останню п'ятницю перед днем голосування між 19 та 22 годинами в прямому ефірі. Тривати ефір має не менше 60 хвилин. Отак. Так. Ну, нас там, друзі, навряд чи ви побачите, але я звернення зробила для того, щоб люди подумали, і навіть надіслала, тобі відверто скажу, в штаб і Порошенка, і Зеленського, знайомим. У нас у всіх є за ці роки журналістики якихось знайомих, які причетні до команди обох, а відповіді від жодного з них не послідувало. Ну, ми ж не можемо тут в ефірі сказати слово, яке ти там вживаєш стосовно Зеленського, що не... Ну... Про Сцикуна? Ой. У вас є оперативне пікання? Ні, насправді це не мат, до речі, так що ми маємо можливість це говорити. Я просто боюся вже, знаєш, за... Що з аналізами, скажи мені? Я сьогодні була на ефірах, не чула, що з аналізами. Бо там всі мене розтегли, що цю фразу з неї треба не прибрати, бо... Ну, якраз доведеться в баночку це зробити. Так, а чим закінчилося все? Аналізи. Завтра Порошенко буде здавати аналізи в НСК Олімпійський. Тобто сам? Державна лабораторія. Ні, там будуть журналісти, там акредитація є на сайті. Ти йдеш? Я от ще не дивився, знаєш, як... Друзі, я уявила собі, як Скрипін, 9 ранку, НСК Олімпійський. І всі такі, знаєш... Я б заплатила навіть. А Володя Зеленський, справа в тому, що там все набагато цікавіше і пікантніше. Ми от в ефірі UMN про це говорили сьогодні. Він здаватиме аналізи в Євролаб. Ну. Що ну? Ну? Ж сучасний чоловік, як він може здавати державні лабораторії. Ну, в чому? На хвилиночку. Так. Власник Євролаб, один з співвласників. Пальчевський? Пальчевський. Так, є такі мужчини. Який не вилазить з каналів Медведчука. Який топить за Зеленського, але от в такій суто манері, він же пропав, він телеведучий був, пам'ятаєш? Так, в такій нахабній... На Інтері? Ну так, він в такій нахабній манері, досить простій, брутальній, поводиться в студії. І другий співвласник у Москві живе. Так, прямо громадянин Російської Федерації, Євролаб. Так що можна було піти їм обом в Сінево. Або запросити, що... Ну, зустрітися на нейтральній території. З Сінево приїжджає там хто, забір крові треба зробити. Дали баночки. Ну, всі ці діла, їх можна було... Просто вони так бавляться не хочуть. От ЦВК нейтралізувало, все. Аналізи будуть здані, хоча закон не передбачає, як ти розумієш, здачу аналізів. Так. От. А дебати будуть на UA першій студії, надзвичайно жваві дебати будуть, я думаю. Дивись.
У них є свій формат дебатів, насправді. Так, я бачила один фрагмент. Але вони ж можуть його поміняти, бо законом не передбачений сам формат. Тобто там можуть бути різні блоки і так далі. Тут набагато цікавіша навіть 60-хвилинна розмова Зеленського і Порошенка. Ну, почекаємо. Давай приймати ставки. Якщо вони відбудуться, Так. хто вийде переможцем? Складно щось говорити, але я думаю, що жоден з них. Бо є в нашій історії дебати, яких теж дуже очікували, це Ющенко і Янукович. І як кусали лікті прихильники Ющенка, що... Ти знаєш, я чому кажу жоден з них? Тому що мені здається, що це не будуть повноцінні дебати в тому ключі, в якому б мені хотілося бачити ці дебати. Ми сьогодні говорили, до речі, на телеканалі ЗІК, я була там в гостях, і говорили про те, що, мовляв, дві персони, які мають незалежного модератора, який виключно там ставить питання, в нашій країні ці дебати не можуть мати того ефекту, який би мав, якби, наприклад, ми вели ці дебати. Адже це перетвориться або на срач умовний, або на... Якщо ми? Так. Я, наприклад, прекрасно розумію, що в нашому варіанті підпитання, які варто ставити і дотискати людей, які прийшли на дебати, вони мають бути. Я цього не бачила в студії. Я не знаю, ти дивилася, їх треба дебати на ТР? Які ми робили. Я дивилася один випуск. Ти ж бачиш, що там формат такий, що там є і серйозні питання, і є вікторина. Це фан. Це фан. Так чому, воно і має бути. А чому не можна... Я вважаю, що це найкращий формат. Респект колегам, так би мовити. Назару, Олегу. Розумієш, тому що виявляється, що вони можуть чогось не знати, хоча Порошенко, він же ж дипломат за освітою, а Зеленський, між іншим, юрист. Юрист, дипломат, з огляду на глядачам всім нагадаю, перед тим, як в другому турі голосувати, почитайте повноваження президента. Це щодо пенсії, газу і все решта. Тому що більшість людей говорять, пред'являють претензії до того, до чого президент не має жодної компетенції. Щоб зараз не займати ефір, почитайте, це важливо. А чого не займати ефір? Порошенко нічого про пенсії і газ не говорив, між іншим. Ні, я про те, що претензії пред'являють. Зеленський теж. А ті, хто обіцяли газ і пенсії, вони... Я зараз тобі кажу про простих людей, яких я зустрічаю там на вулицях або на базарах, в супермаркетах, які говорять: слухай, мені це вже зубожіння набридло. Ти знаєш, яка в мене пенсія? Ти знаєш, скільки я плачу на газ? Так це ж він все, за мотиви в цьому всьому винен. Я мовчу про якісь інші штуки, про розбиті дороги і все решта. Так, Назар пише, що ульо – це значить, що є дзвінок? Так, є дзвінок? Не Давайте знаю. поговоримо. Якщо є. Назаре, що там в тебе? Нема. Нема. Так, Окей. нема дзвінка. Друзі, я нагадаю, що можете долучитися. Ви бачите там знизу Viber, плюс 380 73 419 41 58 і Skype ATR TV. Я розумію, що вам дуже цікаво дивитися цю програму. Я на перегляди дивлюсь одночасно. Онлайн. Вони непогані, але я можу тобі лише показати. Не хочу їх озвучувати. Покажи. О, чудово, друзі. Я Ми теж любимо так такі вважаю. цифри. Долучайтеся, беріть, поширюйте, щоб нас було якомога більше. Так, дивись, і тут якщо ми говоримо про притомність ведення кампанії, що це була історія із Мішком, Балашовим та Гордоном? Це те, що, знаєш, це те, що садило мій телефон 2 дні, скажи тобі. Зараз розкажеш, тому що є дзвінок. Так, розказати чи послухаємо дзвінок? Спочатку дзвінок. Давайте Добрий вечір. дзвінок. Дай Боже і вам, Романе, дай Боже і Ніну. Привіт, дякую. привіт. Як вас звати? Мене звати Юра. Дуже приємно, Юрію. Дивіться, трошки так, підійду, можливо, суб'єктивно до питання. До Романа фактично питань немає, є питання до Яніни. Прошу. Ситуація наступна. Яніна, добренько, нам втулили замість Мерседеса Ланос. Але чому Яніна не згадує про те, що в Ланосі було дуже багато 200-х з Зеленопілля, Дебальцевого, Савур-Могили, Іловайська? Це перше питання. Чому Яніна, називаючи Зеленського сикуном, не згадує про поведінку того самого Порошенка, коли він чіпав людей за ніс, вибивав телефони, погрожував і так далі? Можна відповідати?
Да, звичайно. Окей, закінчу. з приводу Ланосу, ви трошки неправильно зрозуміли мою алегорію. Коли раптом я закохаюся в Романа Скрипіна, Так, припиняй ці історії. ну раптом таке станеться. Слухай, мати І кількох дітей, заміжня. Що ти зараз? я сказала раптом. Раптом Ну, таке раптом будуть станеться. дебати в такому випадку. Власне. І потім Роман мені пообіцяє не одружиться на мені, то це буде алегорія того, що нині відбувається з країною, коли країна в розпачі від того, що обіцяне не здійснилося в повній мірі, плюс бонуси в вигляді їхніх очікувань. Тому щодо 200-х Ланоса, я розумію, про що ви, але моя алегорія носила характер виключно обіцянок, пов'язаних із даними діючою владою. Тобто я не забуваю зовсім про війну і не забуваю про людей, які поклали своє життя як на Майдані, так і на війні. Тому давайте про це не будемо, це трошки не в ті ворота ви кинули. Друге запитання щодо того, чому я називала Зеленського сцикуном і не адресувала те саме Порошенкові. Дивіться, журналісти перед тим, як кликати на ефір людей, які претендують на президентські посади, а таких в країні, як пам'ятаєте, в нашій цьогоріч було 39, ми надаємо запити на тих людей, які нас найбільше цікавлять. Власне, я впевнена, що як і Роман, так і ми подавали запити щодо перших трьох фіналістів ймовірних. Це Володимир Олександрович Зеленський, Юлія Володимирівна Тимошенко та Петро Олексійович Порошенко. Ти маєш на увазі інтерв'ю чи запрошували? Так, інтерв'ю. Ні, на інтерв'ю я взагалі запити не подавав. Не подавав. Ми запрошували на дебати. Окей, ну словом, у мене формат рандеву, ви про нього знаєте. І ми подали заявки, відмовлено було штабом Тимошенко, тобто відмовлено. Якщо ти про рандеву, то в 16+, запрошували всіх трьох теж. Так, і вони всі троє не прийшли. Ну, ясно. А щодо Петра Порошенка, я маю стосунки так само, як і Роман, з членами його команди. І я двом членам близьким цієї команди дала запити. Мені обіцяно було, що він прийде. Обіцяно було перед другим туром, адже величезна кількість інтерв'ю без мене відбувалося, як ви бачили, на різних телеканалах. Тому обіцянка була дана, я чекаю на її виконання. Щодо Володимира Зеленського, так само я маю знайомих там, але окрім знайомих, ми подавали офіційні листи. Ми робили це не раз, як до команди «Кварталу», так і до команди безпосередньо штабу Зеленського. І всі рази ми не отримували жодної відповіді. Коли я звернулася вже до безпосередньо членів штабу, знаєте, в такій приватній розмові, мені в смс-ках було написано «так, прийдемо», «так, домовляємось», «так, не прийдемо, бо ти обізвала його сцикуном». Обізвала я його вже тоді, коли мені двічі обіцяли і двічі не прийшли. Тому, коли ти щось обіцяєш, не приходиш через те, що ти боїшся когось, або боїшся некомфортних запитань, або ти переглядаєш ефіри, які були, ви пам'ятаєте, цей славнозвісний ефір, там, де вони з дружиною на ICTV, славнозвісний ефір з 7-секундною затримкою на 1+1, цей скайп. Всі ці ефіри свідчили лише про одне, Гордон, що людина почуває себе впевнено тільки в комплементарних розмовах, в яких я, як виборець, не знаходжу жодного запитання. Тому я вже і відеозвернення. Відповіді на запитання. Так. Тому я вже і робила звернення в вигляді відеозвернень, і писала. Все це ігнорується, і за інформацією конфіденційною, не буду говорити, хто мені це власне передав, тому що існує там якісь етичні моменти щодо стосунків з командою. Мені було сказано, що він просто боїться, бо я його не люблю. Клас. Ну, я додам, що мені Порошенко колись пообіцяв дати інтерв'ю. І отак. Не пішло. Це коли він тебе вітав з днем народження? Так, а потім приходив Медведєв в студію на 16+, я сказав, ну передайте Петру Олексійовичу, що чекаємо, я йому передам, щоб не ходив. Наскільки це розумно, це їхні проблеми. На жаль. Ну, на превеликий жаль. Про скандали з Смішком, Балашовим та Гордоном, що ви хайп ловите всі? Шалений, причому. Ну, Балашов точно любить. Балашов хайп. точно. І ти теж. І Гордон теж. А ти ні? А Смішко ні. О, Смішко для цього є Гордон. Ну, в принципі, насправді, щодо Балашова, я зробила з ним рандеву, друзі, і під час рандеву пан Балашов сказав, що Смішко, Гордон і канали Медведчука, які ви спостерігали, напевно, бачили, активно підтримували Смішка протягом всієї передвиборчої програми. Що відбувалося? Системно одна людина бере інтерв'ю в іншої, я про Гордона і Смішка, системно пан Гордон на всіх своїх медіаресурсах топить за Смішка, куди б він не приходив, в устах тільки одна риторика Смішко. І Балашов висловив думку.
думку, що, мовляв, ці двоє людей в коаліції з Медведчуком створюють такі завуальовані проросійські сили, які, мовляв, мають шанс спочатку на президентство, а потім, ми бачили, який шанс, скільки це відсотків, а потім вже на парламентські вибори, а президентські перегони – це такий плацдарм для того, щоб дізналися про нього, а потім вже організували партію. За словами, знову ж таки, Балашова, я акцентую. Щодо того, чому це був хайп, тому що вперше в ефірі, знову ж таки, за словами Балашова, було сказано, що ці люди належать до проросійських сил, і зовсім не випадково, чому на Ньюзван і 112-му з'являється ця персона системно. Ви розумієте, да? Канал Медведчука, який повністю змінив свою риторику, і тут бац, двоє чоловіків говорять про майбутнє одного із кандидатів. Ну, це як мінімум дивно. Все, це ми сказали. Гордон мені зателефонував за 2 дні. Це була субота, ранок. Я сонна почула цей голос, подумала, що мені наснилося, але це було насправді. І сказав мені, що він дуже, цитую, переживає за родину, и что я еще пожалею о том, что вот так вот нанесла такой урон имиджу Смешка. Я сказала, что это не я, а Балашов. Он сказал, но вы ему позволили это сделать. Так от, в моєму ефірі я дозволяю всім говорити, висловлювати свої думки, і до цього жодним чином не причетна. От, власне, і хайп. Ну, а потім це розлетілося. Гордон обізвав мене замовницькою, там, як мене називають, порошенковською підстілкою, там, шоколадною проституткою, пархоботкою і все решта, ким я не є. Що так і сказав, шоколадна проститутка? Ні, ну я тобі зараз скажу, що він в зверненні перед Новим натякнув роком на це. випускають шоколадних Дідів Морозів. Я тут одразу є новий жваво вид. собі уявив шоколадну проститутку, яка в фольгу замотана, знаєш, така в вигляді Мерлін Монро, що має ще й спідниця там. Ну, якби мене догори. виплавити в шоколаді, я думаю, в принципі, б непогано вийшло. Що скажеш? Головне, щоб якісний шоколад. Головне. Є ще один дзвінок. Добрий вечір. Добрий вечір. Привіт. Мене звати Володимир з Києва. Хотілося б зробити таку ремарку для заботів щодо Порошенка. Просто попередній дзвінок. Що Порошенко приїздив не раз на передову. Це єдиний був депутат, який приїздив в Крим, коли Зеленський давав свої гастролі, мабуть, ще й в Росії, якщо подивитися по таймінгу. І питання таке, чи не розглядаєте ви таку ситуацію, що Зеленський з цих виборів просто робить шоу і, можливо, коли будуть дебати, він просто зніме свою кандидатуру, типу як зробить урок Порошенкові? Тобто ви все ж таки ставитеся до цього як до шоу, яке має чимось завершитися? Зніметь свою кандидатуру? Тому що, вибачте, А ти знаєш, що тоді в другий тур потрапляє той, хто посів третє місце? Розрахований, знаєте, на людей, які просто дивляться як на класного чувачка, який просто менше говорить, щоб не виглядати дурним. Знаєте, якось так. Я не думаю, що це так. Договоріть, Володимире. Все так. Ну, це, власне, в цьому і було моє питання. Чи не вважаєте це його таким просто шоу, яке закінчиться на дебатах? Знаєш, якби він був один плюс один. Якби він був один, а там вже є ще плюс один. І ти ж розумієш, що присутність людини в такій кількості на телеканалі 1+1. Давайте з вами згадаємо День тиші, коли субота розпочиналася Зеленським і завершувалася фільмом документальним про Рейгана, якого озвучив Зеленський на телеканалі, який належить Коломойському. І попри їхні бізнес-зв'язки і продаж програм 95-го кварталу на 1+1, безумовно, вся ця сітка сформована не випадково. Тому, якби за ним не був Коломойський, я би сказала, що цей варіант можливий, а так, я думаю, що він вже комусь щось винен. Тому навряд чи це буде так. Але це було... Слухай, там не така трошки історія. Якщо вірити тому, що стверджує сам Зеленський і Коломойський, що Коломойський навпаки йому винен грошей, і він так відпрацьовує компанію. Ти це віриш? Це один з можливих варіантів, чому ні. Я просто завжди тепер намагаюся розглянути різні. А от ці штампи, що тепер Зеленський висить Коломойському, теж ставлюся критично, тому що якщо Коломойський реально заборгував кварталу, бо квартал виробляє не тільки не тільки продукт для 1+1, а на зовнішні ринки, зокрема ринки там Росія, колишній Радянський Союз, що добре дивляться, тому що гумор Мейден Кривий Ріг, він дуже близький для цих людей. От. І нічого дивного немає. Якщо навіть треба зважати на проблеми Коломойського, економічні, і він може заборгувати, він в такий спосіб розраховується. Це цілком можливо. А звідки ти знаєш про цей борг? Щось там фігурувало 4 мільйони, якщо я не помиляюся. Але вже відпрацьовано набагато більше.
Подивимось. Якщо рахувати об'єктивно. Так, але дійсно слушне зауваження щодо Роман озвучив щодо того, хто тоді потрапляє, якщо за вашим сценарієм Володимира все стається в другий тур. Це за законом. Тоді Юлія Тимошенко і Петро Порошенко. той, хто посів третє місце, потрапляє в другий тур. Але я от не пам'ятаю, там про перетікання ця аналітика, яка була, куди що перетікає, важко сказати, зважаючи знову-таки на українців, які можуть подарувати подібні сюрпризи. Тому що ми ж так після Революції Гідності там думали, що нація, вона помінялася, що всі люди тепер стали притомнішими, згадали про власну гідність. І вони орієнтовані, ну так скажімо, про західну орієнтацію. Тут сюрприз, який, очевидно, змусить задуматися Порошенка, тому що це до нього претензія, до цих всіх людей. І накладає просто невірогідно високу відповідальність. Якщо Зеленський перемагає, то він навіть не уявляє, що це за так звана любов, яка дуже швидко перетворюється на ненависть. Згодна з тобою. Так що тут не є воно щось таке надзвичайне. Знову є дзвінок, ну давайте. Давайте послухаємо. Так, добрий вечір. Алло, доброго вечора. Добрий вечір. Олексій з Вінницької області, місто Могилів-Подільський. Дуже приємно. Я хотів би сказати, що вибір Зеленського – це моя така особиста думка. Це привок усім тим героям, які гинули на війні, які гинули в котлах. І от така от моя думка. Це просто, це просто буде неповага. А з чим це пов'язано? З тим, що він вибачався перед Кадировим. От моя така причинно-наслідкові зв'язки, я от така от моя думка. Я просто зараз хвилююся. Я вперше Ми вас дзвоню почули. і висловлюю свою думку. Ми вас почули, дякуємо. А насправді, я не знаю, чи ти дивився з приводу голосування, там, як військові голосували. Військові голосували за головнокомандувача, якщо я не помиляюся. Принаймні там ті території, які прифронтові, то там... Так, більшою мірою. Але я читаю там кількох волонтерів, які голосували за нього. І я навіть не втрималася. В один із вечорів поспілкувалася з одним із волонтерів, Юрій його звуть. І він розповідав про те, що, мовляв, він бачить у ньому майбутнє тільки тому, що він хоче, щоб економічні зміни настали невідворотні і війна була завершена. Я кажу, де логіка? Яким чином завершена війна? В тебе є розуміння плану Зеленського? Ні, немає. Але вірю. Ну, от таке, але вірю. Дякуємо вам за ваш коментар. Це насправді дуже важливо, і це дійсно так. Я ще читаю коментарі в чаті на YouTube-каналі Скрипін.ua, бо цю програму можна дивитися і там, і на Ukrainian Media Network. Я дивлюсь, що тут просто жесть в шесть, що називається. Знаєш, просто емоції вирують, і мене обзивають, і тебе, а потім ще туди-сюди. Ну, я до цього вже звикла, тому... Я розумію, що ти звикла, я просто переказую. Дивись, про Гордона я хотів би продовжити. Ти знову-таки тут кажуть, а звідки Скрипін знає, що Зеленському винен цей Коломойський. Ну, це озвучувалося як одна з версій, насправді. Я її не придумав, це не моя версія. Але якщо Зеленський робить це за рахунок Коломойського, і так узалежнює себе, це теж дурість, насправді, величезна. Ну, якщо це так. Дивись, про інтерв'ю Гордона. З ким він записав інтерв'ю перед виборами? Ти згадувала? Нам же всі відмовляють. Так. Гордон записав з Зеленським, з Коломойським, з Тимошенком, із Смешком, ясна річ. Ну, як же ж потім... З Аваковим. Ага, з Аваковим. Він записав. До речі, щоб ви знали, друзі, з Аваковим теж вкрай складно записати інтерв'ю. Ну, практично з усіма перерахованими дуже складно записати інтерв'ю. Хіба що нам тоді доведеться поміняти стилістику, ну, тобі, як хитрій актрисі, це легше. Уявляєш, я починаю інтерв'ю. Що за оціночне судження? Тому що в тебе сарказм, знаєш, давай залишимо це. Ти там, де вхопити, в кожного своя стилістика. Уявляєш, я такий починаю інтерв'ю. Ви такий мудрий політик, ви справляєте враження високоосвіченої людини. Скажіть мені, ви що більше любите? Щі або борщ? Отаке інтерв'ю я брати не вмію. І я не знаю прайси на запис цих інтерв'ю, між іншим. Коли Гордон мені дзвонив з приводу Балашова, я йому кажу,
Слухайте, він мені говорить, ви розумієте, ти розумієш, скільки людей, вот я же беру интервью, уже я взял у Тимошенко, у того-то, у того-то. Я объективен, я не топлю за Смешко, потому что там у меня что-то с ним есть. Ты же видишь, я вот со А що у всеми... них може бути? Ой, ну це смішна насправді риторика, але коли я йому сказала, слухайте, всі інтерв'ю, що ви берете, це все інтерв'ю в рамках «Як ви добились успіху», Так, розкажіть, так, чому ви так. такий крутой. На що він мені сказав, це такий підхід. Тільки так я можу розкрити людину, сказав мені Гордон. Я кажу, Я пригадую анекдот український про собаку Барабаку. розкажи, я не в курсі. Я не знаю, чесно. Ну розкажи, глядачам теж буде цікаво. Ти що, не знаєш точно анекдот про Не собаку знаю, Барабаку? щоб я казала, що я не знаю, якби я знала. Каже, ти будь обережний, бо вночі приходить собака Барабака. Каже, а що? Ну, собака Барабака. Ну, вона цілує всіх взад. Каже, цілує взад. Та, і ти знаєш, які в неї холодні губи? Це весь анекдот. В операції там сміються наші колеги-збочинці. Що далі? Що? Це дзвінки. Ясно, Давайте послухаємо. йдуть дзвінки, тому що, в принципі, ми позиції окреслили тут. Так. Давай послухаємо. Давай. З людьми люблю спілкуватися завжди. Добрий вечір. Доброго вечора. Привіт. Привіт. Доброго вечора. Я вибачаюсь, там в мене чути ще. Я зараз закрию прямий зв'язок з вами. Давайте. Ні, ви не прямий зв'язок закриваєте, а трансляцію. Говоріть по телефону. Так. Все. Доброго вечора, Скрипін. Доброго вечора, Соколова. Привіт. Я вас дуже поважаю. І хочу вам сказати, що в мене є болюче питання до вас. Болюче питання. Так. Як ви вважаєте, чи маємо ми право зараз, ну ось на цьому роздоріжжі, якому ми стоїмо, ми розуміємо, що зараз стоїть на кону? Як ми можемо сприймати ситуацію, яка зараз відбувається в нашій країні? А якщо ви не проти, я перейду на російську, тому що я більше... Кажіть вже російською, кажіть російською. Менше слів, більше діла. Так. Ну, а тепер Так, добре. Так. Дякую, спасибо. Значит, вот смотрите, как вы считаете, можем ли мы сейчас сделать вот этот выбор, который не позволит, ну, не то, что не позволит, мы не развернемся назад, ведь все это прекрасно понимают. Все Ну, это смотря в прекрасно каких вопросах мы не В развернемся. смысле мы не развернемся? в своем движении вперед. Мы можем себе позволить еще 5 лет оставаться на месте. Я зрозумів. После 91-го года, когда мы, как говорится, тупцювалися на місці, ось ця, як Яніно, ви кажете, багатовекторність цього нашого президента Кучми, або невекторність Януковича, так званого президента, бо я його вважаю так званим президентом. Чи можемо ми собі таке дозволити? Ми цю можливість ще 5 років зупинитися на шляху вперед. Чи ми маємо зрозуміти нарешті зрозуміти, що ми є українці, що ми є українська нація, що ми є незалежна держава, що вже не ми, якщо наші батьки, мої батьки, мені 33 роки, і мої батьки, коли отримали незалежність в 91-му році, так само, як і Прибалти. Всі ж знають, що Прибалти отримали незалежність в 91-му році так само. Давайте тепер внаслідок. Внаслідок вони проголосили її раніше, не в 91-му. Якщо ви не в курсі, то почитайте історію проголошення або відновлення незалежності Балтійськими країнами, які були окуповані Радянським Союзом. От, відповідно до пакту Молотов-Ріббентропа або Гітлер-Сталін. Але питання, якщо ви поставили, я був дуже вдячний, а не просто агітаційна риторика.
Підсумуйте запитання, будь ласка, ще раз повторіть, якщо воно завуальовано прозвучало, а ми з Романом не розчули. Я зрозумів Чи можемо питання в ми тому, собі я перекладу. дозволити? Питання, чи можемо ми собі дозволити стояти на місці, а не рухатися вперед Так. в певному векторі. Не можемо. Я так не зрозумів, хто має на увазі, тому що, в принципі, Ну, я зрозуміла, що мається на увазі. Натякає наш глядач на те, що, мовляв, якщо ми беремо президента, який змінить вектор, ну там умовно не про європейський, а про мається на російський. увазі Зеленський? Так, змінить то, вектор? ну, наскільки я зрозуміла, ми тут з Романом вже самі дали оцінки, хто, ну, це ж очевидно. Ні, я вважаю, ну, слухай, я не даю оцінок, я стежу за тим, як український народ вчиться демократії. Я розумію. Я тобі І- кажу зараз про нашого слухача, який не назвав прізвищ, а просто сказав, чи можемо ми змінити. Далі додумайте самі, Додумайте як казав самі. Янукович. Так, саме так. Розумієш, Ну, Янукович був іспит певний, який треба було, очевидно, пройти. Зараз у нас інший іспит. Так, власне, так до цього і ставимось. А чим це чревато? Тільки ти комусь симпатизуєш. Кому? Ну, ти вже сказала на початку, тут тебе так і називають, як ти ото про шоколадну ту всю. Так я не сказала, що я симпатизую. Ти мене спитав. Ти сказала, за кого б ти голосувала, бо можливо. Ну, я піду на вибори, і якщо Зеленський мені з самого початку. Роби свій вибір, все. Іди на вибори і роби свій Добре, а вибір. ти за кого будеш голосувати? А я ж не можу сказати. Так я теж не сказала, за кого я буду голосувати. Я взагалі не маю оголошувати. Це дуже інтимна справа у кожного. Я з тобою Коли згодна, починають тому вони я й не говорити казала, за всі кого я сваритися, голосувала. я голосував за цього, я голосував за цього. Слухайте, лиши свій вибір при собі. На екзит-полі навіть тепер заповнюють, тобі дають в руки смартфон, і анонімно ти заповнюєш форму, за кого ти голосував. Тебе навіть не опитують. Ти сам це робиш. Це не записує, стоїть з ручкою хтось. А все вже. Що мені зараз доводиш? Я повністю з тобою згодна. З приводу Я того, нічого що я не назвала, ти мене спитав за Зеленського, могла б ти допустити, щоб ти за нього голосувала? Я вже про це кажу останні півроку. Ні. Для мене Зеленський не є прикладом президента, якого б я хотіла бачити на чолі своєї країни. Це антиприклад. Окей, можливо, але бачиш, результати першого туру нам про це Так. не говорять, що є певна. Подивимося на другий тур. Дивимось, Новий дивимось. дзвінок, новий дзвіночок. Добрий вечір. Доброго вечора. Юрій мене звати. Я знаю. Вітання Яніні, вітання Роману. Привіт. Дивіться, мене турбує, знаєте, яке питання? Скоріше всього, так думають, що переможе Зеленський. Уявімо, стає він президентом і отримує сучасну Верховну Раду. І уявімо, на фронті стається загострення. Як зможе оперативно, мобільно домовитися Зеленський з Верховною Радою, яка існує зараз, для прийняття ключових рішень? Ну, це ваше бачення, мені цікаве. І в мене ще одне таке невеличке. Передача Сполученими Штатами джевелінів – це насправді не тільки зброя, це надсучасна технологія. Як ви вважаєте, якимось чином вони моніторили, чи варто доручати цю технологію в основному топ-керівництву держави, і вона не потрапить в ворожі руки? Чи їм було на це плювати, коли вони це передавали? Дякую. З приводу того, як він буде з Верховною Радою, слухайте, ну ми поки що не можемо про це говорити, адже не було парламентських виборів, і ми не знаємо, хто зрештою займе місця в стінах Верховної Ради. Тому говорити, як себе буде вести Зеленський, не знаючи формування коаліції і тих, хто там переможе на цих парламентських виборах, мені здається, доволі складно. А з приводу самого Зеленського як головнокомандуючого, слухайте, ну я не знаю, хто будуть ті люди, які формують там сектори менш важливі, сектори пов'язані з економікою. А ви говорите про військовий сектор. Ми ж нічого по суті не знаємо. Окрім Данилюка і Абрамавічуса, які були присутні там на І розмові. Лещенко. І Лещенко, і Лещенко. Ну тут за що буде відповідати Лещенко, це велике запитання. Так от з приводу двох цих персон, які, можливо, будуть долучені до економіки і Міністерства фінансів, я зараз про Данилюка, більше я не знаю, хто б ще міг увійти в цю команду. Він обіцяв 5, здається, назвати. Приблизительно 5. Мені подобається це слово приблизительно, це як чуть-чуть беременна. Так от 5 він обіцяв назвати до другого туру. Чекаємо на цих 5 і зможемо відповісти на запитання, якщо там буде оборонний сектор, кого він бачить на чолі оборонного сектору. Від мене теж має бути відповідь. чи ні? Так. Скажи свою думку. Ви знаєте, коли є загострення або велика війна, то у президента вибір невеликий, дії його прописані в Конституції, в принципі, що він має робити, незалежно від прізвища. І роль парламенту тут цілком обумовлена, тобто це механіка, яка прописана в законах і Конституції. Я не бачу зовсім іншого якогось варіанту, що він кудись тікає, замикається, бухає в бункері і боїться вийти на Божий світ.
Так що це або українські політики або мають тестикули, або вони їх не мають. І це можна лише перевірити практичним шляхом, а не ходити гадати. А друга частина була про що? Одна про загострення. про джавеліни. Про джавеліни. Ну, джавеліни ж передані українському війську, а не в руки президента. Він не сидить вдома, не розбирає джавелін і не фотографує, не доповідає ворогу про те, як він виглядає. Зі зброєю насправді все дуже складно. Процедура передачі нової зброї, нових розробок, вона це не проста, що ну давайте тепер заносьте. Українські КБ, приватні і державні, у них дуже багато серйозних розробок, дуже сучасної високоточної зброї. Питання введення її на озброєння – це питання сертифікації, випробувань і так далі. Це не за один день робиться. Якою б геніальною не здавалося б ця зброя. Тому отак. Це складно насправді. Я б не знаю, я б на місці Порошенка просто зробив би екскурсію по адміністрації президента, показав би, як триває день. Не показові виступи, а можливо. Тому що у нас багато людей, які пишуть всякі гадості, вони мало усвідомлюють, як працює президент, з чого складається його день, коли він починається, коли він закінчується, з ким він спілкується протягом доби, які в нього є пересування. Це не проста робота. Це не просто сидіти в кабінеті, колупатися в носі, нічого не робити. Дзвінок найновіший. Давай, Назар, нам найновіший дзвінок. Доброго вечора. Доброго вечора. Доброго вечора. Оксана, місто Біла Церква. Яніна, в мене до вас таке запитання. Так, Оксана. Скажіть, будь ласка, як вам коментар Олександра Дубінського щодо дебатів кандидатів в президенти України? Всі його ми вже чули, цікаво, чи згодні ви з ним. А нагадайте, будь ласка, коментар. Як здається, він так уособив думку багатьох дуже українців і сказав дуже чітко, що буде відбуватись саме на цих дебатах. І питання номер 2. Задавали питання Юлії Володимирівні, чи можливий такий варіант, що об'єднання її з Володимиром Зеленським, і чи, як ви думаєте, вони, можливо, спільними зусиллями зможуть виправити ту ситуацію, яка наразі склалася в нашій країні? Дякую. Оксан, не відключайтесь, будь ласка, нагадайте, у мене досить токсичне ставлення до пана Дубинського, особливо в ракурсі останнього тижня, коли він видав себе за мого чоловіка і задзвонив Добкіну. Не бачив це? Ні. Тому у зв'язку із цим не буду зараз продовжувати цю тему. Кому цікаво, подивіться на Ютубі. Що за коментар був? Що в цьому коментарі Дубинського? Для того, щоб я змогла зрозуміти. Що він написав Дубинський? Як я вам поясню? Він вважає, що коли прийдуть ці дебати і ця ідея Володимира Зеленського викликати саме на стадіон, що це дуже слушна думка. Будь ласка, всі медіапростори, приходьте, дивіться. Тобто нічого такого зазорного він в цьому не бачить, і він вважає, що найпринизливішим було для цього для президента, що так іменно аналіз крові, там ці всі дослідження. Я не можу вам так пояснити, тому що це треба побачити. Якщо ви його не бачили, то я навіть не знаю, як ви зможете його прокоментувати. З огляду на риторику пана Дубинського, яка вже відома довгий час риторикою, яку він озвучує, працюючи на пана Коломойська, думаю, ні для кого не є секрет, хто бачив програму «Гроші» на телеканалі 1+1, яка часто, як на мене, носить замовний характер. Так от, щодо слів пана Дубинського, я взагалі їх, чесно, Оксано, при всій повазі до вас не коментувала. А щодо того, що це слушна думка, моя думка наступна. Я за дебати, в якому б форматі вони не були. Я хочу бачити двох кандидатів на президентський пост на чесних дебатах, де вони будуть на стадіоні, в студії Суспільного чи в студії АТР, абсолютно все одно. Аби ці двоє прийшли і дебати відбулися. Тому, власне, такий коментар. Я трошки не згоден. Скажи свою думку. Я вважаю, що дебати проводити на стадіоні – це трошки не воно. Чому не в громадському туалеті, наприклад? Якщо на стадіоні буде побудована студія, вони ж не будуть на полі стояти. Вони не будуть стояти на полі. А для чого тоді на стадіоні? Щоб що? Наскільки я розумію, для того, щоб якомога більше... Ти був колись в Америці на дебатах? Я була в Америці на дебатах в Палаці спорту. Я був в Америці на передвиборній кампанії і бачив, як відбуваються так звані редлі, тобто зустрічі з людьми. Як відбуваються дебати, як? Що? Я була на дебатах в демократичному штабі в Сполучених Штатах Америки під час цієї всієї кампанії. Так. І це було в величезному палаці спорту, і
шалено. Ну, це шоу, в них реально це шоу. Стоп, це ж праймеріс. Я розумію, але формат, коли існують два кандидати, окей, вже на фінальній стадії, тим більше перед другим туром, якщо це буде побудована там студія... І що далі? Чому на стадіоні? Яка тобі різниця, Чому на стадіоні? де це буде? Ти ж не будеш бачити футбольне поле і двох воротарів на Порошенка і Я от тільки хотів Зеленського на сказати, на воротах. стадіоні відбуваються спортивні змагання. Стадіон для цього і будується. Або на стадіоні відбуваються Згодна з великі тобою. концерти. Згодна з А дебати мають відбуватися в студії. І більше ніде. Вони і Бог так з ним. транслюються наживо. Якщо Для потрібна мене абсолютно не підтримка трибун обом, ну це трошки... Інша Це психологічний же момент. психологічний Розумієш, як на момент. футболістів це тисне, скажімо, але це спорт. А це є серйозний вибір. І люди мають зважати, а не просто впадати в якийсь емоційний екстаз, що зараз відбувається в чатіку. Це просто і взагалі істерика якась. Кажуть, щось Романа очі згасли. Та не згасли, просто я дивлюся на речі зважено, знову таки. Відповідно, є українське законодавство, є процедура демократії, вона називається вибори. Одні голосують за одних, інші за інших. А влаштовувати з політики шоу, я розумію, що Зеленський почувається там як риба в воді, ну і в принципі і Порошенко теж любить шоу. Так. Але це вибори, це не шоу. І тому це має бути зважено в студії і наживо, все. Інших умов немає. Тому що, я ж кажу, чому не в громадському туалеті, чому не на боксерському рингу? Це взагалі, дивись, як класно, на боксер ви ще почали б бити один одного, відгамселили б. Ясно, хто тут побіділа молодець, як просто писав Ільфа Петров. Для кожного, от ми ж з тобою в студії сидимо, не на стадіоні, правильно? Спеціально побудована студія. Я записувала інтерв'ю навіть на цвинтарі. І це Я були розумію. досить круті Слухай, інтерв'ю. це різні формати. Ти можеш Згодна з записати тобою. Згодна. на цвинтарі, можеш в бані записати інтерв'ю. Можеш не як десь- завгодно. як завгодно. Але студія, вона ж призначена для ефірів, от для такого, для інформаційних Вже ефірів. Все? Ти не креативний, розумієш? Я дуже креативний. Але справа в Жартую. тому, що камера Насправді, для теж має мене свій буде, функціонал. або Чому не оператор відбулося? не починає розбивати горіхи камери? Вона ж важка. Ну він вже, я бачу, Він нас почухує зараз руки. вижений з студії. Просто час закінчиться через 4 хвилини, і Так. він перший, хто нам покаже геть звідси. Покидьки. Є ще у нас дзвінки? Про об'єднання було питання. Об'єднання. Тимошенко і Зеленського, так. Ну, ви ж чули заяву Тимошенко. Вона озвучила, що вона не буде підтримувати ані одного, ані другого. Тому не знаю, чи буде об'єднання. Тимошенко – жінка з дуже неоднозначною долею, як ми бачимо, і довгим шляхом політичним. Тому як вона вчинить, дуже важко, друзі, прогнозувати. Подивимось. Я чула навіть, знову ж таки, це як ти чув про Коломойського і Зеленського, я чула, що, мовляв, йдуть домовленості вже напередодні парламентських виборів, аби потім формувати парламент і формувати Кабмін. Оце я чула. А щодо того, чи зможуть вони об'єднатися, не знаю. Наразі нічого не можу сказати. Читаю чатик знову. Тут з одного боку Скрипін за Зеленського, з іншого Скрипін Парахобот. Причому О, це різниця там в стандартно. 5 повідомлень. Це стандартно. Ну Завжди ви, так ще раз, від моєї ні. І навіть і не думайте про це. Ну, Тимошенко, знаєш, вона так формально не сказала, не буде об'єднуватися. Мене більше цікавить, от Гриценко сказав, що він вже більше в президенти не піде. Ти сумуєш з цього приводу? Я в розпачі. В розпачі? Або як там в мемах українських Галія в шоці, знаєш. Ну, а що? Ну, все. А Тимошенко, от я не знаю, піде на наступні, якщо вони будуть відбуватися, звісно. Ну, може, Мостова якось вмовить Гриценка А на що? наступні. Слухай, Щоб є ще що? парламентські, насправді, вибори. Ну, так, це І не цікавий забуваємо, що у челендж нас теж. парламентсько-президентська республіка, відповідно, мені здається, там ми можемо, друзі, хто незадоволений, надолужити те, що не сталося під час президентської кампанії. Що пишуть? Так, що та ні, нічого. Сьогодні ще Юля грала в пінг-понг. Ну, там були зйомки. Так. Більше я ніяких новин поки що не бачу, а ми вже, в принципі, порядок денний вичерпали. Насправді, я не знаю, про що ми ще можемо зараз. Може, дзвінок є у нас? Ну, Послухаємо останнє, чи немає? Назар. нема, каже Назар. Нема. І він вкидає, що Гриценко каже, що Порошенко намагався домовитися з ним про підтримку. Я не знаю, як би це допомогло просто. Насправді це
до чогось додати щось маленьке. Але я не знаю, чи в твоєму оточенні є такі люди, в моєму оточенні їх чимало, які говорили, я б планував голосувати за Гриценка, але подумав, якщо проголосую за Гриценка, то Юля увійде в другий тур, тому проголосував за Порошенка. Відповідно, це досить електорально, можливо, Дивись, правильно. я підсумую, у нас 1 хвилина, значить, підсумую дуже просто. З одного боку, є люди, які вже впевнені в перемозі Зеленського, але до виборів ще 2 тижні з гачком. І є гасло, може статися все, що завгодно. Завжди. Тобто завжди не треба собі малювати сценарій. Це один з можливих сценаріїв, що він переможе в другому турі. З іншого боку, в мене є знайомі, які кажуть, та в Пороха ще не все пропало. Там, подивіться, там ого-го, мобілізується все. Я чекатиму дня виборів. Я теж. І ми, очевидно, будемо робити спеціальні ефіри стосовно цього, як і всі колеги. Вам бажаю здорового глузду, хорошого вечора. Яніні, дякую за компанію. Дякую, що запросив. Друзі, навчіться врешті, якщо ще не навчилися критично мислити. Я вас прошу, думайте головою над тим місцем, яке м'якеньке. Всім гарного вечора. Так, Тримайтеся. добраніч. Создание общественности пробуждается не в пользу